Моментна оцінка і Тарнавський забирає такі в руки. Рахунок відкрито 1-0. Хорунжо видає передачу і Півень забиває. Подача, момент, тут Дмитра Тотом. Хорунжо вибиває такий м'яч в цьому епізоді. Повітник вперед, тут наконечний. Алмазов. Відбір за Атлетика. Савонуха, ліворуч Сухоруков. Подача. І м'яч залітає у ворота. Рахунок стає 2-0. Повітник вперед, наконечний, Алмазов, відбір за Атлетика, Савонуха, ліворуч Сухоруков. Фол в центрі поля і упередження отримує Бедигов в цьому епізоді. Переведення на Хорунжія, пробиває Хорунжій, Ковальов рятує в цьому епізоді і положення поза грою. Піднімається арбітра. Довго передача вперед, Тарнавський чудово грає на виході. Цінгаєвський лягає стіною, блокує удар. Алмазов, підбирання, Вамос продовжує атакувати і Тарнавський забирає в руки. Парницький навіз туди в карний майданчик, Ковальов. Якщо зараз небезпечно виходить на виході, і Сакма Віктор переводить на таковий. Момент, може робити 3-0, Солонука, стійка рятуєте, Вамос, неймовірний момент, Дмитро не забиває після виходу біг. Ще один удар, не влучає цьому епізоді, захисник Атлетика, але... Постріл, Бифовченко не забиває цьому епізоді. Хорунжий. Туди далеко, тут на конечній. Правпред, Солонко. На випередження Алмазов. На Яценко. Яценко набирає швидкість. Яценко забиває. 2-1 стає рахунок. Ярослав Яценко. Відіграв один гол. Хорунжий. Туди далеко, тут на конечній. Правпред, Солонко. На випередження Алмазов. На Яценко. Яценко на... Чичко та Савонуха. Савонуха викручує Пророков. Забирає м'яч. Ну яке рішення? Пенальті арбітр призначає в цьому епізоді. Пенальті. Чичко пробиває вище воріт. Вище воріт зараз пробиває. Сінгаєвський, Биховченко, розіграли стіночку. Сінгаєвський, постріл і Пророков на місці. Ну, тепер дивимося за відповіддю Вамоса. Удар, вище воріт.
Биховченка немає, положення поза грою, Олексій не забиває. Не забуває Олексій Биховченко, вихід віч на віч і проводить ліворуч. Підключення на лівому фланзі, півень. Пробуває Ярослав і прорух повне місце. Розріз на Биховченка, Биховченко пробиває. І положення поза грою піднімає Вайцман. То кидає вперед. Сомко вибиває. Ну яке рішення там арбітра. Дженовіс. Тарнавський виходить, грає рукою. Голкіпер Атлетіка. І все. Матч завершено. 2-1. Атлетік перемагає Вамос.